Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз раді вітати в нашій студії Юрія Мацарського, нашого колегу, зараз військовослужбовця. Юра, привіт. Привіт, привіт, Олексій. Всіх вітаю. Дуже радий знов бути тут. Я перед тим, як ми почнемо, знаєш, я хочу скористуватися цією нагодою і такий короткий анонс зробити. А я прийшов так, це така розвідка боєм, якщо можна так сказати, тому що ми з Павлом Казариним теж плануємо бути вдвох тут разом в середу вранці о 10-й. І є кілька історій військових та навколо військових, армійських та навколо армійських, які ми от якраз дуже хотіли би які розповісти в ефірі. Тому я сьогодні просто проанонсую це. Але я маю сказати зараз нашій аудиторії, що це не буде весь час. Ми будемо тільки анонсувати повернення подвійних стандартів. Павло Казарін, Юрій Мацарський. Тим більше вони тимчасово одного разу тільки вийдемо. Це ми подивимося. Ще ми можемо вас тут закрити. Коротше, є різні варіанти прикувати до батареї. Так, я ж тобі казав. Але говорити, звичайно, будемо з тобою про Близький Схід, тому що ти один з найкращих, мабуть, спеціалістів в країні щодо Близького Сходу. Пам'ятаємо, до широкомасштабки, коли ти говорив, що треба запускати таку програму, то ми закочували очі. Ми це я і казали. Що про що там говорити, зараз розуміємо, як ми всі помилялися і недооцінювали зараз твої таланти. Тобі просто зараз мені щось там обіцяти щодо цієї програми, тому що я не можу вести цю програму, тому що я в армії. Добре, слухай, знаєш, хочу почати з політичного питання, давай. Тому що ми побачили в такому експертному середовищі велику дискусію про те, а чи варто зараз президенту України Володимиру Зеленському їхати до Ізраїлю, так? І головні аргументи такі, що дивіться, коли сталася трагедія 7 жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль, вбив більше 1200 людей. Це одна історія. Тобто він, наприклад, приїжджає цього тижня, і, звичайно, це солідарність, це демонструє, як Україна підтримує Ізраїль. І звичайно, ми свої дивіденди з цього також маємо. Якщо він, я кажу, такий аргумент, не те, що я з ним погоджуюсь. Якщо зараз Володимир Зеленський в Ізраїлі, це зовсім інша картина. Тому що ми бачимо пропалестинські демонстрації, так, ми бачимо, що виступає достатньо багато людей проти того, як проводить свою операцію в секторі Гази Ізраїль. Джо Байден, Ентоні Блінкен вже говорять про те, що, на жаль, цивільних жертв серед цивільних забагато, дуже багато, і наголошують на цьому. Твоя думка, Зеленський в Ізраїлі? Ти знаєш, тут же варто розрізняти Хамас і звичайних палестинців, і звичайних мешканців сектору Гази або інших палестинських територій. Наскільки я розумію, наскільки я хочу на це сподіватися, ось ці пропалестинські акції в різних містах світу, я дуже сподіваюся, що вони якраз про палестинські, а не про хамасівські. Я дуже на це сподіваюся, хоча зрозуміло, що там різні люди, що там хтось з цих людей може насправді бути там і там поділяти якусь там цю ідеологію антиізраїльську і відверто антиєврейську, антисемітську ідеологію Хамасу. Тому я не бачу там якоїсь там великої проблеми в тому, що приїде Зеленський, в тому, що він підтримує Ізраїль в боротьбі з терором, з тероризмом. Але ж при цьому все ж таки там якось зможе вказати на те, що це саме боротьба з терором, а не з палестинцями, не зі звичайними мешканцями Гази. Це саме боротьба з загрозою існування самої держави Ізраїлю, а не боротьба з мирними мешканцями, які насправді стали заручниками. Тобто ми ж маємо розуміти, що ті люди, які мешкали і зараз ще мешкають в секторі Гази, більшість цих людей, вони насправді заручники Хамас, заручники тієї ситуації, яка сталася. Вони не можуть виїхати, в них не було можливості виїхати через блокаду, в них не було можливості виїхати через насправді авторитарний режим, який був встановлений Хамасом. Тобто ці люди, вони були в заручниках у Хамаса багато років. Так ти бачиш, що насправді є ж дуже поширена маніпуляція в тому сенсі, що так, Україна що сказав Зеленський, що звичайно ми підтримуємо Ізраїль в боротьбі з терористами, так, і звичайно ми підтримуємо в тому, щоб терористична організація Хамас була знищена. І іншого боку, Україна також офіційно виступає за те, щоб за незалежність Палестини, мається на увазі той two-state solution, є Ізраїль, є Палестина, тобто в цьому плані все зрозуміло, але
пропагандою, не мені тобі розповідати, як це працює, розноситься те, що якщо ви підтримуєте Ізраїль, значить ви за те, щоб вбивати палестинських дітей, подивіться, от ми бачимо жертви і так далі. І це те саме відбувається з європейськими країнами, те саме відбувається, скажімо, з США. Так. То, а яке тут рішення? Ми тут взагалі не можемо ніяк перемогти, бо тут емоції важливіші, ніж те, що насправді відбувається. Слухай, ну насправді з 48-го року немає рішення. Тобто, ну немає і зараз стає ще складніше. Ну, тобто, і до 7 жовтня було дуже складно, а зараз стає ще складніше і ще менш зрозуміло, а що далі робити і як це далі робити. Ну, зараз зрозуміло одне. Ось ця історія. Ти дуже вірно сказав про те, що Україна послідовно виступала і продовжує виступати за створення двох окремих держав Ізраїлю та Палестини. Ізраїль, він вже створений, він вже стався як держава, а ось дуже такий незрозумілий статус саме Палестини через те, що мій знайомий, він якраз араб, палестинець, він займається, він фахівець з міжнародних відносин, і він казав, що ми, треба зрозуміти, ми з 48 чи 49 року, ми постійно знаходимося в стані побудови власне держави, власне державності. І цей стан не закінчується досі. І коли він закінчиться, взагалі не зрозуміло. Так, деякі там певні ознаки там незалежної країни палестинців є. Ну, наприклад, навіть в Києві відкрите посольство Палестини. В них є там власний якийсь власний президент, є власні органи влади. Але, наприклад, немає там зрозумілих кордонів. І навіть в тих кордонах, які зараз існують, є постійна присутність військово-адміністративної Ізраїлю. Немає власної валюти. Тобто там навіть в секторі Газа при Хамасі єдина валюта, яка була в обігу, це ізраїльський новий шекель. Немає власної армії. Ну то і цікаво те, що ну насправді всі ці ключі від завершення будівництва палестинської державності, вони були і зараз є в руках ізраїльського керівництва, в руках ізраїльського уряду. Ну і очевидно, що Нетаньяху, він скільки 16 років при владі і робив ну все для того, щоб ці ключі залишалися у нього в руках, і щоб, скажімо так, держава не була побудована. Вибач, що я у тебе перебив. Так, ми повернемося обов'язково до цієї теми, тому що дуже важливо, що ти кажеш. Але знову, якщо говорити, знаєш, ну про такі практичні інтереси України. У нас серед іншого був в ефірі доктор політологічних наук з Ізраїлю, Зеїв Ханін його звати. І от він серед іншого сказав таку фразу, хочу на тобі її перевірити, чи ти в це віриш. Ну от він, наприклад, каже, що Зеленський в Ізраїлі, тобто, скажімо так, спільна фотографія Нетаньяху та Зеленського коштує 62 мільярди доларів. Про що йдеться? Що от, наприклад, зараз Байдену через Конгрес все-таки треба протягнути закон про допомогу ну і Україні, і Ізраїлю, там ще Тайвань буде, і Мур з Мексикою. Тобто, зараз Байдену треба, щоб Зеленський приїхав в Ізраїль, сфотографувався з Нетаньяху, і він сказав, дивіться, це от спільна, ну, можна так сказати, боротьба, то давайте допомагати обом. Чи, на твою думку, ця фотографія настільки дорога? Слухай, я дуже важко зараз оцінювати, наскільки, і наскільки взагалі ця фото може щось вирішити. Я просто пам'ятаю, якраз там кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, ще коли я був журналістом, я їхав в сектор Газа. Ну, а звісно, що тільки через територію Ізраїлю можна було потрапити. Там нібито є цей перехід Рафах до Єгипта або з Єгипта до сектора Газа, але ну це майже неможливо туди потрапити через те, що Сінай, північ Сінайського півострова завжди закрита, тобто не пускають туди єгипетська влада, не пускає. Хтось там з наших з тобою колег, якщо не помиляюсь, з Бразилії, вони навіть зняли документальне кіно, як вони намагалися, але так і не змогли потрапити до сектора Гази через Єгипет. А і от до чого я прилітаю до і їду оформлювати дозвіл на якраз на поїздку до сектора Гази, і мене перше, що мене зустрічає в Ізраїлі в Тель-Авіві, це величезний плакат прям на фасаді будівлі, височеної такої будівлі, і там обіймається Нетаньяху з Путіним. Так, це його передвиборча кампанія. Боже, я на це дивлюся, і коли ти зараз кажеш про світлину Зеленського з Нетаньяху, в мене одразу оця
оця істота, яка з Нетаньяго, і вони такі там посміхаються в камери, думають, ну, тут треба ще кілька разів подумати перед тим, як з ним фотографуватися взагалі. Слухай, я, ти знаєш, ну це також офтоп. Я дивився там за соцмережами, думаю, що там його, у нього ж донька та син. Mm-hmm. І подивився, що син, він фоловить Трампа, Болсонару, Орбана. Тобто, в принципі... нічого не очікувано. Так, а папа фоловить тільки дочку, доньку та сина, ну, зрозуміло, ну, це Інстаграм, то таке, але, ну, це цікаво. Слухай, ну, от якщо повертатися до того, що ти говорив, що от є Палестина і що ключі в руках у Ізраїля, але ми ж розуміємо, що, мабуть, коли Хамас здійснював таку терористичну атаку, то, мабуть, розраховував на те, що зараз буде підтримка всього арабського світу, і вони разом знищать Ізраїль. Бо, по-іншому, ну, цю логіку не можна зрозуміти. Чи можемо ми говорити, що їх кинули, що Хамас кинули ті, на кого вони розраховували? І якщо так, то от, а чому їх кинули? Ти знаєш, якщо вони насправді на це розраховували, то, напевно, це був там найгірший час для того, щоб розраховувати саме на підтримку з боку тих якихось інших угрупування або держав, на які вони там мали б розраховувати. Чому? Тому що, дивись, ну, по великому рахунку, в них у Хамаса така дуже надійна, таке дуже надійне угрупування, з яким вони часто разом якось там планують і влаштовують акції, це Хізбала, яка в Лівані, і це якраз загроза. Якщо Хамас з півдня Ізраїля загроза, то Хезболла з північ Ізраїлю загроза. Вони дуже різні за віросповіданням. Хезболла, суніти та шиїти. Хезболла, шиїти, Хамас суніти. Але ж вони обидва дуже тісно співпрацюють з Іраном. Вони обидва, їх прикормлює Іран, їм надає зброю Іран. Їх там, ну, виростив обох, їх виростив Іран. Але зараз у Хезболли в Лівані, в самому Лівані, такий важкий кризис, і така важка криза, їм так важко самим, і, тобто, ризикувати зараз якось там влізати на боці Хамасу в війну проти Ізраїля, розуміючи, що це може бути, і, скоріш за все, це буде війна не тільки проти Ізраїлю, що так чи інакше там до цього будуть дотичні Сполучені Штати, може хтось ще. В той час, коли в тебе всередині країни, ну, таке там, такий жах твориться. І насправді є не нульова навіть вирогідність там громадянської війни. І якщо Хізбалла якраз перейде кордон і піде в якусь там величезний наступ, ну, дуже велика вірогідність, що ті там угрупування, які проти Хізбалли, які там не дуже згодні з Хізбаллою, які вважають, що Хізбалла відповідальна за цю кризу, а вона насправді відповідальна у багатьому за політичну і за економічну кризу, які обрушилися на Ліван, то там буде, ну, так просто. Ну, те ж саме можна сказати, або приблизно те ж саме можна сказати про Сирію. Ну, тобто, якщо так дивитися на карту Близького Сходу, то тільки двох держав, які безпосередньо межують з Ізраїлем, немає зараз мирного договору з Ізраїлем. Це Ліван, в якому якраз Хізбалла, і тільки Хізбалла і може почати війну через те, що там уряд ліванський настільки зараз неспроможний ні на що, навіть всередині країни, не те, щоб там, не кажучи про те, щоб там якось влізти у війну. Та Сирія. Але ж в Сирії ми бачимо, що війна не закінчилась. Більш того, якраз зараз, коли світ відвернувся від того, що Асад робить в Сирії, і переключив фокус уваги на сектор Гази, Асад почав знов наступ на ті території, які досі перебувають під контролем опозиції, під контролем повстанців. Тому, ну, йому не до, ну, зовсім не до того було, щоб влізати в Ізраїль. В нього майже половина його країни ще не підконтрольна йому. Причому саме там в Сирії є американські військові бази, є турецькі військові бази, є, ну, тобто, є велика іноземна військова присутність, і ці люди
перш за все, зважаючи на те, що вони мають певну підтримку серед місцевих, в тому числі серед озброєних місцевих, вони б скористалися такою нагодою, що Асад пішов війною в іншу країну, можемо якось збільшити ті території, які ми контролюємо в Сирії. Слухай, я зараз таке дуже некоректне питання поставлю, запитання. Хамас натупили, ну, в сенсі, ми розуміємо, що це терористична організація, що вони вбивають людей, але все одно, ну, якщо подивитися з їхнього боку, що вони хочуть, там, наприклад, знищити Ізраїль, взяти повністю під контроль, не знаю, Палестину, бути цією єдиною партією, тобто вони, не маючи ніяких гарантій з боку інших терористів, почали наступ. Тобто, чи можна говорити про це? Ти знаєш, як нам може бути так? Може бути, що вони насправді там, знаєш, там головне там почати там бійку, а там як піде. Може насправді і така логіка була. Може, вони насправді очікували на те, що там у хусітів в Ємені є якісь там такі арсенали цих ракет іранських, якими вони просто закидають за 2000 кілометрів Ізраїлю, нічого не залишить. Ну, ми не можемо там якось там вигадувати, що в них в головах. Але мені здається, що це був такий в них план пан або пропав, що вони вирішили розміняти свій статус такої могутньої, але ж таки трохи містечкової терористичної організації на статус головної, а може навіть і єдиної організації, яка якось там захищає там справу, палестинську справу. Чому? Тому що ми зараз розуміємо, що всі ці умовно світські, менш радикальні течії всередині якраз палестинців, вони зараз втрачають взагалі будь-який вплив на ситуацію. Ну, якщо політика не працює, навіщо потрібні політики? Якщо всім стає зрозуміло, що не буде побудована незалежна палестинська держава шляхом перемовин, шляхом якихось там поступок, щось таке. Ну, тобто, цього не буде. То навіщо вони нужні? Ну, навіщо вони потрібні? І люди підуть, і гроші мають піти до тих, хто каже, слухайте, йдіть до нас, ми побудуємо. Ми не будемо ні з ким там вести переговори, ми не будемо йти там на жодні поступки. Ну, ми зараз там всіх вб'ємо і побудуємо нашу незалежну державу. І ось, як на мене, дуже велика вірогідність, що саме так, саме цією логікою і користувався Хамас, коли почав напад на Ізраїль. Ну, тобто, це було зрозуміло, що вони віддають газу ізраїльтянам, що вони віддають там всі свої тунелі з їхніми там арсеналами зброї, з там з цими там виробництвами цієї зброї, які теж там десь в цих тунелях, в бункерах під землею в Газі розташовані. Але в обмін вони отримують якраз статус лідерів в цьому палестинському питанні. Як на мене, це теж дуже вирогідна історія. Слухай, це цікаво, ну плюс, звичайно, що вони скористалися такою турбулентністю всередині Ізраїлю, бо там же ж внутрішні протести проти там судової реформи, яку Нетаньяху проводив. Можливо, також вони розраховували на те, що це якось допоможе їм, не знаю, закріпитися, більшої шкоди завдати. Питання, ну ще питання велике. Слухай, ну от до ефіру ти говорив про те, що ти слідкуєш за тим, що на Близькому Сході відбувається, що там був, я зараз можу переврати назву, форум арабського співробітництва. Це не арабська, це організація ісламського співробітництва. Ось так. І ти сказав про те, що туди приїхав цей Раїсі, президент Ірану, який от нібито казав, ну що, давайте об'єднуватися, знищимо той маленький Ізраїль, давайте, а відповідь, що вони там отримали, розкажи про це більше. Так, він дійсно прилітав президент Ірану до Саудівської Аравії, і це неочікувана була подія через те, що останній раз це, якщо я не помиляюсь, 11 років тому приїжджав президент Ірану до Саудівської Аравії. Ну, і зараз ми розуміємо, там не кращі стосунки у Ірану і Саудівської Аравії. Вони там така холодна війна, яка продовжується і іноді загострюється не в самих цих країнах, а десь там на якихось там в інших країнах Близького Сходу, там, наприклад, в Ємені. Але ж я так розумію, що в Ірані насправді думали і насправді розраховували на те, що от зараз є можливість якось до нас, до нашої справи антиізраїльської, залучити великий арабський світ.
І якось ми зараз до них приїдемо, скажемо їм, давайте нам допомагайте, і ми зробимо це, все це разом, а вже потім, після цього, будемо вирішувати всі наші там якісь спірні питання. Але ж араби сказали ні. Тобто, за наскільки я не помиляюсь, по закінченню цього саміту в декларації вона була така, ну просто зовсім якась, ну настільки не про що. А що там було єдине, що стосувалося саме конфлікту Хамасу та Ізраїлю, то був заклик до урядів інших країн не продавати Ізраїлю зброю та не надавати йому військову допомогу. І це все було. Тобто Іран розраховував на те, що там, ну, щонайменше вони підтримують там Хізбалу та Хамас зброєю чи так, якимись там потужними там якимись політичними заявами, а все закінчилось тим, що, ну, а будь ласочки, не продавайте Ізраїлю зброю, ну, тому, ну, і до кого це? Ну, ті, хто не продавав раніше і зараз не буде це робити, а ті, хто продавав, ну, вони, напевно, не звернуть увагу на всі ці заяви, на всі ці заклики. Але, здається, знаєш, що це трошечки наївно з їхнього боку, з боку Ірану, там, типу, уявити собі, що вони всі хором кричать, давайте спалимо Ізраїль, це типу Саудівська Аравія, яка, ну, точно розбудовує зовсім інший імідж на Близькому Сході, так? Там, хто там ще є, Арабські Емірати, які вже визнали Ізраїль, Саудівська Аравія, ну, от-от була на межі того, щоб визнати державу Ізраїль. Тобто вони всі такі респектабельні держави з великими грошима, з нафтою там чи там з газом, так? І тут, типу, чого б вони зараз раптом почали напалити? Слухай, ну це Ізраїль. Іран це дуже, ну, тобто, треба розуміти, що іранське керівництво, це люди, вони дуже такого мистичного, магічного мислення. Mm-hmm. Навіть якщо подивитися Конституцію Ісламської Республіки Іран, там є окремий пункт, який гарантує людині потрапляння до раю, якщо ця людина виконує все те, що має виконувати за правилами шиїтського ісламу. Тобто Конституція гарантує потрапляння до раю. Ну, блін, це приємно. Ну, це приємно. А ти питаєш, чому? Ну, тому що так, отак, вони так мислять. Вони, це, знаєш, це була історія, це не тільки вони так мислять, це була історія, якщо не помиляюсь, в 80-ті чи в 90-ті, коли ізраїльські спецслужби, вони затримали там якусь там групу ізраїльських екстремістів, які намагалися підірвати мечеть Аль-Аксу і ці купол скали в Єрусалимі. І в них, коли їх почали допитувати, який був план, ну, тобто ви там заносите якось ці там тунелі під ці храмові гори, ви заносите вибухівку, потім ця вибухівка вибухає, все це, а далі що? А вони кажуть, ну, а далі, ну, Бог мав би втрутитися. Ну, от це такий план був. Ну, і у там Раїсі з у інших в керівництво Ірану, в них майже такий самий план. Ми почнемо, а там якось воно все має Бог втрутитися і нам допомогти. Цікаво, слухай, ну бачиш, в американській конституції також є прагнення до щастя, але в іранській це прописано більш прозоро, що просто бачити рай. Ну дивись, ситуація яка зараз, що просто подивитися на полі бою, ну ми маємо інформацію від кого? Від Сахалу, армії оборони Ізраїлю, що сектор Гази оточений. Ні, там місто Газа оточене. Тільки місто. Наскільки я розумію, саме місто Газа оточене. Що це означає? А це означає, що далі почнуться якісь там операції всередині самого міста Газа. Тобто, ну, сектор Газа – це ж не тільки місто Газа, це ще два міста і ще кілька так званих таборів. Я перевірив, ти правий, звичайно, ти правий, що так, місто Газа. Місто Газа – це близько третини загальної площі всього сектора Газа. І зараз його беруть в оточення, а потім, я так розумію, будуть потрохи брати під свій контроль саме міста Газа. Тобто будуть квартал за кварталом, будинок за будинком проходити з різних боків, вишукуючи тунелі Хамас, вишукуючи якісь опорні пункти Хамас, вишукуючи всю ту військову інфраструктуру, яку встиг побудувати Хамас 2007 року. І це насправді титанічне завдання, це дуже важке завдання, але ж ми бачимо, що ізраїльські військові, вони налаштовані дуже серйозно, але ж треба, я так розумію, світу готуватися до того, що це буде тривати щонайменше ще кілька місяців. Я навіть читав якусь аналітику з боку
американських дослідників, які пишуть про те, що ну щонайменше 2-3 місяці має тривати операція саме в місті Газа, а не у всьому, всьому секторі Гази. Слухай, 2-3 місяці це виглядає трошечки як аналітика. Так, я знаю, Арестовича. Олексія Арестовича, але, ну, бачиш. Добре, ну, ми будемо слідкувати. Юрію, дуже дякую тобі. На жаль, вже маємо виходити на новини. Дякую тобі. Нагадаю, в середу, в цю середу о 10-й подвійні стандарти повернуться з One Time Show. Павло Казарін, Юрій Мацарський будуть у нас. Будь ласка, приєднуйтеся до нашої трансляції. Юрій Мацарський, журналіст, військовослужбовець, з нами в студії, говорили про Близький Схід. Юра, ще раз тобі дуже дякую. Дякую, дякую. Завжди тобі дякую. Дуже раді. Ой, навзаєм. Далі у нас новини від Анни Ільницької, і після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.